Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істину із Слова Божого, ви отримуєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Читаючи в Біблії про те, як Господь піклувався про свій народ, хочу надихнути вас в цей ранок, щоб ви проявляли віру в Бога, навіть коли настають важкі часи. І побачили сини Ізраїлеві і говорили одне одному, що це, бо не знали, що це. І Мойсей сказав їм, це хліб, який Господь дав вам у їжу. Ще зовсім нещодавно народ Ізраїлю радів та тріумфував перед Богом. Вони були щасливі, що Господь вивів їх із Єгипту зі сріблом та золотом, що в колінах їх не було хворих, що Господь вбив фараона разом з його військом в Червоному морі, що з ними був стовп хмарний вдень і стовп вогняний вночі. Але вся громада прийшла в пустелю Син, та сини Ізраїлю почали ремствувати на Мойсея та Аарона. У відповідь на це ремство Господь послав їм манну. Хоча в життя можуть приходити випробовування та невизначеність, Господь завжди буде посилати своє слово, так само, як ту манну своєму народові, щоб це слово пробуджувало надію в серці та силу пройти ці випробовування. Бог чує молитви свого народу. Та, звісно ж, набагато краще в тяжких обставинах проявляти не ремство, а віру. Тому що Біблія говорить, за вірою вашою нехай буде вам. Нехай в цей ранок ваше серце буде сповнене віри та надії на Господа, та Його благословення супроводжує вас.